За кожним великим здобутком стоїть учитель. Відучора стартувала премія для вчителів-новаторів Global Teacher Prize Ukraine 2021 року. Минулого року ми детально розповідали про номінантів на цю винагороду, показували церемонію нагородження і безпосередньо спілкувалися у цій студії з переможцем. Ну, а як відбуватиметься прийом заявок на конкурс цього року, як можна подати на конкурс свого улюбленого вчителя і коли чекати результатів та що отримає переможець премії, запитаємо Зою Литвин, засновницю громадської спілки «Освіторія» та національної премії Global Teacher Prize Ukraine. Вона з нами на прямому зв'язку. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Пані Зою, розкажіть, вчора стартувала ця премія, вчора відбулася онлайн прес-конференція. Що відомо про цю премію? Як подати заявку? Що відомо про премію? Те, що вона вже з невеличкою історією. Вона в світі була заснована у 15-му році арабським мільярдером Сані Варкі, який, власне, сам син шкільної вчительки, для того, щоб підняти престиж цієї професії. А ми проводимо премію в Україні на національному рівні з 2017 року. Тобто цього року у нас невеличкий ювілей в 5 років. І ми чекаємо на історії прекрасних, дивовижних педагогів для того, щоб розповідати про них українцям з екранів телевізорів, зі шпальт новин та газет в радіоефірах. Тому от від вчора процес подачі заявок вже розпочався. Ми дуже чекаємо на анкети від вчителів. Податися може кожен вчитель, але ще більше, оскільки українські вчителі такі дуже сором'язливі, ми чекаємо на подачі від батьків та учнів. Тому, любі українці, якщо у ваших дітей є вчитель, якого вони обожнюють, якщо ви, як учень, знаєте таких вчителів, у яких ви навчалися чи навчаєтесь зараз, ми дуже чекаємо на номінації. Ми обіцяємо, що знайдемо такого вчителя і вмовимо його подавати на премію. Це прекрасно. А до якого числа, до якого місяця можна подаватись на премію? Подаватися на премію можна до початку літа. Для того, щоб наприкінці літа в серпні ми вже визначили, хто буде 150. Далі, на початку вересня, ми визначаємо топ-10, з якими ми вже знайомимося ближче і прицільніше. А 2 жовтня, на Всесвітній день вчителя, ми вже будемо знати, хто, власне, той один переможець. Тобто працювати над анкетами, номінувати вчителів бажано до червня місяця. Угу. Ну і ось ми знаємо з минулого року, з минулого досвіду, ми знаємо, що це була така помпезна церемонія нагородження, і теж вчитель-переможець отримав багато винагород, багато нагород і багато теж можливостей для старту якоїсь своєї нової діяльності, до покращення своєї діяльності. Що цього року отримує переможець? Так само грошову премію в 250 000 гривень, так само подорож, я сподіваюся, що вона зможе відбутися вже цього року без перепон, на найпрестижнішу подію для освітян, на форум Global Skills and Education Forum, який відбувається у Британії цього року. Звичайно ж, високотехнологічні гаджети, інтерактивні дошки, підписки на різний корисний софт для вчителів, подарунки для школи, різні сертифікації. Але ці призи будуть не лише для переможця, вони будуть і для інших вчителів, які подалися. Дякуємо вам. Тож сподіваюся, що у вас буде, я впевнений, що у вас буде дуже багато номінантів, учасників і гідних вчителів, які будуть претендувати на цьогорічну премію. Зоя Литвин, засновниця національної премії Global Teacher Prize Ukraine і засновниця громадської спілки «Освіторія», розповіла нам про те, як вчора стартував відбір на цю премію. Дуже вам дякуємо. Я вважаю, що це, в принципі, надзвичайно важлива ініціатива, тому що ми маємо підтримувати наших вчителів, надто особливо тих вчителів, які готові пристосовуватися до запиту цього шкільного соціуму, сучасного так. запиту, до наших з вами дітей, до тих дітей, які готові сприймати інформацію інакше. Так, і насправді ми вже про це говорили неодноразово, про те, що діти зараз набагато критичніші. Так. Критичніші підходять до навчання, вони більш вимогливі, я би сказав. Угу. Тому що згадай себе, згадуючи себе в дитинстві і в школі, я пам'ятаю, що я все сприймав це. Якщо вчитель говорить, значить так воно є. Так. Значить це правда.
Зараз такого вже не проходить. У дітей виникає 1000 запитань. Вони можуть поставити в незручне становище вчителя. Це по-перше. А от по-друге, як можна зацікавити дитину якоюсь дисципліною, якщо дитина бачить гаджети, як там все презентується, як це відбувається в інтернеті, то ж як можна зацікавити дитину дисципліною, просто давши їй підручник? Почитати. Просто прочитавши. Ніяк. Ось вам відповідь – ніяк. Ну, сподіваємося, що рано чи пізно за допомогою таких ініціатив, за допомогою тих людей, які чутливо поставилися до цієї зміни поколінь і почали вже вносити свої корективи в систему освіти України, все ж таки ми дійдемо до того результату, який бажаємо отримати зараз. Так, ну і як результат ми бачили минулого року, скільки було якісних заявок на конкурс Global Teacher Prize Ukraine, скільки було гідних вчителів, гідних стати переможцями. Угу. Насправді, на жаль, що переможець може бути тільки один, але скільки було номінантів, скільки теж в номінаціях вчителів виграло. Тому, чесно кажучи, такі премії, звичайно, вони підвищують і статус, і рівень вчителя. Угу. І мені здається, що діти, дивлячись на те, якими можуть бути вчителі, теж будуть прагнути до такого, до кращого. А інші вчителі, які навіть не подавалися на цю премію, теж будуть прагнути бути на рівні з ними. Ти ж бачиш, там вчитель не може сам подати заявку. Це мають зробити або інші представники школи, або учні. І ось і є, до речі, прекрасний поштовх до того, щоб щось покращувати власні методиці викладання, для того, щоб бути все ж таки поданим, так? Номінованим на таку чудову премію.